Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні 16 жовтня, середа, і починаю третій старт. Третій старт у чудовому проєкті «Іграшковий бум осінь». Автор цього проєкту – Оксана Недошитко. Внизу під відео є посилання на всіх майстринь, які приймають участь в цьому розкішному, натхненному і дуже-дуже мотивуючому проєкті від Оксани Недошитко. Рекомендую проходити, надихатися, спостерігати за результатами і підтримувати українських майстрів, які виготовляють яскраві і незвичні іграшки. Сьогодні третій день, третій старт. Другий був не дуже вдалий, не закінчена іграшка, але ми будемо це виправляти. Кожного дня потроху буду підв'язувати і результат буде не за горами. А сьогодні по плану у мене третій старт. І на третій старт я приготувала собі ось таку ось корзиночку. Це в мене буде, знову ж таки, новорічна іграшка. Іграшка буде зеленого кольору, червоний в нього буде одяг і біла буде обв'язочка. Це буде Грінч. Новорічний іграшка, новорічний герой і це буде Грінч. Мені вже доводилося в'язати саме цю іграшку. Я вже цю схемку знаю, вона в мене вже переписана. Я вже в'язала і не одного. Зараз прикріплю фотографії, покажу, які в мене були грінчики. І в'язала одного із ярна джинс 69-го, а другого в'язала із знаку Періс, відтіночок, колор 45-й. Такий болотно, не знаю, такий болотно, зелений, не зелений. Ну, колір мені дуже сподобався. Тим паче цю ниточку ще можна начесати. Я вже не так, як з пінгвіном, я вже заздалегідь обдумала варіант і вирішила, що візьму і таку ниточку. Ну, а будемо дивитися, на що рука потягнеться і що буду в'язати. Чи буду в'язати з джинсу, чи знаку, а можливо і два, не знаю. Сьогодні по плану у мене мандри, я сьогодні гуляю, у мене сьогодні день з подругою я проводжу. Йдемо по крамницях, йдемо трішечки поспілкуватися, розвіятися. Але в'язання беру з собою. Буду в'язати чи не буду, це вже окреме питання. Зазвичай я можу і в транспорті в'язати, мене це не бентежить. І десь у людних місцях є майстри, які хвилюються, які піклуються, думають, що воно, що про мене скажуть, і соромляться це робити. А я ні, мені подобається на публіці в'язати, мені подобається, коли на мене звертають увагу, тому той, хто боїться, виходьте, дівчата, з зони комфорту, ніхто у вас не забере в'язання, ніхто з вас сміятися не буде, а тільки вам додасть більше впевненості у вашому улюбленому ділі. Тому в'яжіть, надихайтеся і надихайте інших. А я побігла на зустріч, беру з собою корзинку з в'язаннячком і сподіваюся, буде ще не одне включення і якісь будуть результати. Як ні, то просто проведемо з подругою час, я трішечки, можливо, познімаю, бо в нас сьогодні досить активний буде день, дуже багато планів, тому, можливо, кудись і занесе нас сьогодні наші ніжки. Вам приємного перегляду, мені шаленого натхнення і не забувайте підтримувати дівчат, які створюють цікаві іграшки у проєкті «Іграшковий бум осінь». Сьогодні вже 17 жовтня. Сьогодні четверг і я підводжу підсумки за вчорашній день. Вчора був дуже емоційно веселий і класний день. Прогулялася я з подругою Олею, ми зустрілися, попили кави, походили по крамницях, знімала відео, невеличкі шматочки. Буду зараз вам робити невеличку таку нарізочку, показувати і розказувати, де були. Були у крамницях, заглядали спочатку по на речі, подивилися, помоніторили, що зараз в моді, що не в моді. Пішли потім у крамницю, там, де виготовляють, точніше, за кордоном, мабуть, китайське привозять, але дуже багато там і в'язаного є, і до Хеллоуну, і капібар дуже багато. Я зараз вам буду вставляти відео за відео, там і в'язані іграшки знайшли. Ми трішечки цін здивовані, трішки цін в шоці були, але так, ціни на в'язані іграшки в магазині тому зашкалюють. Позаглядали на ціни, понадихалися. Я там приглянула собі ідейку на капібар. Пов'яжу собі ще капібар. У мене таке натхнення
Мені здається, що сьогодні, мабуть, і капібара одна якась в мене з'явиться. Жабок багато, багатенько котиків, до Хеллоуіна з привидами готуються, і бабки-йошки, і кров'яки багато, де ми тільки не були. Потім ми пішли з нею їсти. Пішли їсти, посидіти, поспілкуватися трішечки, провести час, вона про себе розказувала, я про себе, трішки ділилися досвідом в'язальним, і так і пролетів вчорашній день, вчорашній вечір. Смачненько з нею поїли, смачненько попили смачні напої, пофотографувалися. Одним словом, я з Олею проводжу час дуже-дуже, він пролітає швидко і на позитиві. Ми з нею ніколи не нудьгуємо, нам ніколи не буває між собою скучно, нудно. Вона в'язала шкарпеточку, я в'язала свого грінчика, трішечки поспілкувалися, посміялися. Все вона каже, я тільки з тобою виходжу в люди десь пов'язати, якось неловко виходити і в'язати на публіці. А мені подобається, я прям кайфую. Я ввечері хотіла вже вертатися додому, хотіла ще в маршрутці пов'язати. Подивилася черга величезна, думаю, та ні, поїду стоячи, швидше буду вдома. Приїхала додому і скоренько сіла збирати свого грінчика. Грінчик вчора в'язався дуже-дуже швидко. У мене була така мотивація, я хотіла до кінця нашої прогулянки зв'язати ковпачок і зв'язати тіло повністю. Обв'язочку софті не брала, а брала саме в'язання тіла, голови і ковтинки. Не буду вже тягнути, не буду вже довго розказувати, показувати, вже буду вам доставати свого грінчика. Зараз я вам ще показала, який він виглядав у приміщенні, поки ми ще гуляли. Ось такий ось невеличкий я просування зробила, ковпачок, і зробила йому тіло. І вже приїхала додому, і сіла, його зібрала. Дивіться, який гарненький вийшов грінчик. Да, я планувала їх два. Я хотіла одного зв'язати з джинсу, а одного зв'язати з накоперіс. Але щось пішло не так, і мій грінчик поки один. Один, одіньошенький. А з вечора ще згадала про схемку. Ще в мене є одна схемка грінчика. Теж давненько на неї поглядаю. Він невеличкого зросту, в маленьку корзиночку, туди там, де Женіна колекція зберігається. Була б крута колекція. Там і оленятко, і грінчик. Ось я думала, що я зв'яжу саме ту іграшку сьогодні. Але зранку я прокинулася, в мене натхнення взагалі не напівбавовну. Мабуть, я за 3 дні напівбавовною не в'язалася, і я сьогодні прокинулася з думкою, що мені потрібен плюш. Тому завтра вже побачите відео не з напівбавовною, а з плюшевими іграшками. Сподіваюся, іграшками, тому що в мене по плану їх дуже багато за сьогоднішній день встигнути. Але це вже буде нова історія, це вже буде новий день, це вже буде наступний старт у чудовому, крутому проєкті «Іграшковий бум осінь». Оксаночка, я тобі кажу величезне-величезне дякую за шалену мотивацію, за шалену таку підтримку, якою ти нас всіх дівчат об'єднуєш, заряджаєш і надихаєш. Це прям космос. Хочеться багато чого встигнути, хочеться багато чого зв'язати, показати круті результати. Спостерігаю в чаті за дівчатами, які також в'яжуть круті роботи. Всі великі молодці, всі подяка, похвала, трішечки оплесків і результати шалені. Кожен день хтось щось новеньке починає, хтось щось новеньке створює. І це не може не тішити, і це не може не радувати. Тому об'єднуємося, в'яжемо і заряджаємо один одного натхненням. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Мирного ж бажаю всім неба, міцного здоров'я і шаленого-прошаленого натхнення. Не забувайте підтримувати дівчаток в їх чудових роботах. В посиланні внизу на весь список дівчат є під відео. Нас уже, здається, 40 майстринь. Якщо не помиляюся, здається, 40 майстринь. Тому вам буде під що пов'язати, що послухати, що подивитися і де знайти натхненнячка.
А на сьогодні це все. Ми з Грінчиком вам бажаємо гарного дня і прощаємося до завтра. Бувайте!